Кожен з нас любить Україну і намагається зробити все для того, щоб вона ставала кращою з кожним днем. Якщо ви не знаєте, чи можете бути корисні, не біда. Сьогодні я, Марта Іванова, допоможу вам знайти приємне та просте заняття, яке наблизить нас до перемоги. Не перемикайте! На початку травня інтернет облетіла новина про те, що 7-річна дівчинка з Миколаєва зібрала понад 1000 доларів для Збройних сил України. Як це їй вдалось? Запитаєте ви. Усе дуже просто. Софійка, так звати дівчинку, малювала і продавала свої роботи. У своїх картинах художниця відтворювала те, як вона бачить війну. Мені її роботи дуже подобаються. Якщо ви гарно малюєте, можете продавати свої роботи і отримані кошти передавати на армію. Якщо вашого таланту недостатньо для заробітку грошей, не засмучуйтесь, а що найголовніше, продовжуйте малювати. Окрім грошей, озброєння та їжі, воїнам також важливо надсилати щось, щоб давало б їм відчуття, що ми на мирній території їх морально підтримуємо. Я говорю про малюнки. Свої картини ви можете відносити у волонтерські центри, там їх охоче приймуть. А якщо ви вмієте писати, то можете навіть спробувати написати лист для солдата. Це зайвим точно не буде. В інтернеті можна знайти багато новин про те, що діти продають іграшки, а інколи навіть просто на вулицях, аби зібрати гроші для ЗСУ. Це справді хороший варіант, щоб заробити гроші. Однак, будьмо чесними, зараз продати іграшки дуже важко. Якщо ви маєте багато забавок і не граєте з ними, можете віднести їх у дитячі будинки або притулки, де живуть діти, що втратили батьків під час війни. Повірте, ці іграшки були б для таких дітей дуже хорошим подарунком. Окрім іграшок, можете взяти з собою книги, смаколики чи щось інше. Не порахувати, скільки за весь час війни було зруйновано будинків, скільки дітей були змушені переїхати, піти до інших шкіл та дитсадків. Якщо у вашому класі з'явились хлопчик чи дівчинка, які втекли від війни, намагайтесь дружити з ними та повсякчас підтримувати, але в жодному разі не ображати. Ми і уявити не можемо, що пережили люди, які приїхали з окупованих територій чи гарячих точок. Важливо показати їм, що ми їх готові підтримати, гостинно прийняти. До речі, те, чим безпосередньо може займатися кожен з нас, зустрівши переселенців, це розповідати про місцеві традиції, особливості мови та звичаї. Наша країна дуже різноманітна, культура кожного регіону особлива. Наостанок ще декілька порад. Завжди вітайте «Слава Україні!», перед тим, як грати в футбол у дворі, співайте гімн та частіше вдягайте вишивану сорочку. А мене звати Марта Іванова. Будьмо патріотами своєї країни та робімо її кращою кожного дня. До нових зустрічей! Па-па!